Навчити школярів правильно формувати свій бюджет. В Івано-Франківську презентували книгу для дітей та підлітків «Світ грошей». На ілюстрованих сторінках зібрані елементарні поради на кшталт, як раціонально витратити конкретну суму та який відсоток можна заощадити. А ще базова інформація про банківську систему, кредити і тому подібне. Заступник міністра освіти і науки України Роман Греба, який завітав до Івано-Франківська, наголошує, нині реформа НУШ має на меті дати учням нові компетентності. Фінансова грамотність – не виключення. Наразі в Україні відбувається реформа нової української школи. Ми маємо на меті дати нашим учням нові компетентності, які допоможуть їм в дорослому житті. Однією з таких складових компетентностей, звичайно, є компетентність фінансова грамотність. Тобто наші учні, майбутнє покоління українців, яке буде розвивати державу всього через декілька років, вони мають чітко розуміти, що таке гроші, яку цінність вони в собі несуть, як до них треба ставитись, як планувати свій бюджет, як планувати витрати, як планувати доходи. Тобто всі ті знання, які їм подальше допоможуть в подальшому житті ставати дорослими і робити сильну Україну. Книгу написали польські науковці. Однак, щоб її змогли побачити і в Україні, представники Прикарпатського університету адаптували видання на україномовну версію. Працювали над ним більше року. Більше року, власне, ця робота над книгою тривала, а потім плюс ще друк, тому що тут дуже якісна поліграфія, це все треба було видрукувати. Плюс текст наш, але ілюстрації польські, тобто наш текст треба було покласти ці польські ілюстрації. Зараз ось тут вам покажу. Бачите, наприклад, от репліки, тобто технічна робота теж зайняла чимало часу, тобто кілька років тривала роботи, але от маємо такий гарний результат, першу в Україні, таку цікаву книгу про гроші. Вже встигли погортати сторінки видання й діти. Кажуть, доросле життя не за горами. І вже із шкільних років потрібно усвідомлювати та вчитися фінансовій грамотності. Ця книжка навчить мене економити гроші і правильно розпоряджатися грошима, і правильно розпоряджати свій бюджет. Вона буде цікава, чи справді продукти, які ми купуємо, коштують тих грошей, і чи потрібно переплачувати за дорожчі продукти. Ця книжка цікава. Там мені розказано, як правильно економити гроші, як їх зберігати, щоб не зразу все потратити. «Світ грошей», наголошує ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда, матиме продовження. Щоправда, в електронному варіанті та у формі комп'ютерної гри. Ми хочемо зробити комп'ютерну ігру, яка буде присвячена саме цій темі. І, відповідно, книга є перший етап, натомість все інше будемо вводити в цифру. І таким чином діти 10, 12, 14 років будуть із задоволенням проходити всі ці етапи, розуміючи, що таке гроші в їхньому житті. Відтак продовжити книгу у форматі комп'ютерної гри представники ПНУ обіцяють до кінця 2019 року. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.